У Тернополі в Домі печалі попрощалася зі захисником України Тарасом Мазуром. Тут зібрались його рідні та друзі. 39-річний Тарас Мазур був командиром вогнеметного відділення. На алеї Героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Борощак вручив прапор старшій доньці загиблого Андріані Мазур. Друг загиблого Валерій Качаровський розповідає, познайомився із Тарасом, коли він працював у компанії Служби охорони. У 2014 році пройшов АТО, і тільки почалася широкомасштабна війна, він в перших рядах пішов служити. Я кажу, де ти хоч служиш? Він каже, там, де кавуни ростуть. Ніде не мав права сказати, що це Херсон. За словами начальниці прес-служби обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки Олени Величанської, Тарас Мазур рік вважався безвісти зниклим. Попрощатися із загиблим прийшла його племінниця Вероніка Редька. Я його пам'ятаю світлою людиною, завжди на позитиві, з великою любов'ю до України, яка йшла на війну з думкою, що краще він один ляже і збереже багато життів. Він завжди на першому місці тримав сім'ю, і також він пішов за сім'ю, захистити нас всіх від того, щоб ми не бачили, що це таке. Тарас Мазур загинув на Херсонщині. У нього залишилася дружина та двоє дітей. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.